Загалом я настільки пішла з волонтерської діяльності, просто суттєво обмежила свою роботу як волонтер. Переклала свої обов'язки керівника групи на Миколу Дмитрука, який зараз поки успішно виконує всі завдання, які перед ним постають. А сама, як я сказала, буду сірим кардиналом затінку, чим могти допомагати і підпрацьовувати волонтером. Реально стало дуже складно в усіх планах, в моральному, в матеріальному, в фінансовому. Надходжень фінансових ніяких немає, борги величезні фінансові, тобто в нас і кредити висять незакриті, і так загалом ми напозичалися коштів. Ось, як бачите, на складі в нас пусто, теж люди нічого не приносять, не дають, ніхто практично нічим не допомагає. Елементарно навіть знайти одну пару берців і комплект форми стає все тяжче, щоб втягти хоча б одного солдата. От, це з матеріальної точки складно. Складно стало нашим сім'ям, тому що півтора року ніде не працювати, віддаватися цілодобово волонтерській діяльності, це означає відсутність матеріального забезпечення сім'ї. От, а коли в сім'ї є діти, потрібно і гроші заробляти, і харчувати, і якось до школи збирати. Загалом потрібно виживати, а в умовах, коли ціни величезні в країні, економічна нестабільність, волонтери потихеньку опиняються вже за межею виживання і потрібно щось з тим робити. Чому так от був такий бум, а зараз от раптом перестають волонтери? По-перше, це елементарна психологічна така рефлекс людей. Вони звикли до війни, що в країні є війна, що гинуть солдати, що солдати зобов'язані воювати. От це вже війшло в норму, в звичку, і вже не викликає паніки великої, там загибли чи там когось забрали на фронт. От це вже як нормально, повсякденна річ. Тому люди байдуже стали ставитись, не так допомагати. Допомагають, напевно, лише ті, кого безпосередньо торкається війна. Друга причина, чому видихається волонтерська діяльність, ми не бачимо результату тієї війни. І ми, і солдати, і мирне населення. Ми щомісяця втрачаємо свої території. Ми здаємо потихеньку Україну. От перемоги жодної нема на жодних напрямках, на жодних фронтах, ніяких здобутків в тій війні. Це суцільне розчарування і в що вкладати гроші, ресурси, зусилля? В постійну зраду і в постійні відступи і зливи. То дуже складно. От. І, звісно, третя причина того всього – це за півтора року діяльності волонтерського руху держава не спромоглася підтримати волонтерський рух, не спромоглася надати йому якогось поштовху, зорганізувати, хоча б якась була фінансова підтримка, матеріальна. Тут нереально знайти приміщення під склад, приміщення під офіс. Я вже говорю про те, щоб там бензин якийсь виділили, чи пальне, чи просто матеріально раз відразу допомагали там ту форму придбати, ті берці. Взагалі відсторонена міська влада, обласна влада, всі відсторонені. Для них в країні немає війни, немає волонтерів. І то дуже виснажує. Солдати так само вже зневірені, і вони теж дзвонять, не рядові зазвичай, це комбати дзвонять, офіцери дзвонять і кажуть, ви вже кидайте то все справу, тому що скільки можна півтора року забезпечувати армію, коли є держава, вони мають щось робити. Правда, держава потрошку робить, то тут, то там, вони вже і формою забезпечують, і берцями, продуктами. Ніхто не говорить про якість того всього, але порівняно з минулим роком воно є. Ось, і солдати кажуть, того цілком достатньо. Ось, якби ще трішечки там піднажати, ще трішечки нагадати державі про її обов'язки державній владі, то може був би толк. Але те, що є волонтерський рух, розслаблює дуже сильно і розслаблює навіть самих солдат. Тому що ніхто не хоче відстоювати якісь свої права, якісь свої претензії висувати. Є волонтер, пішов волонтер, розказав свою претензію, волонтер вирішив і все. От, доходить до банальних таких речей, до прикладу, як
там порвалися штани, і солдату тяжко піти написати рапорт командиру, що там у мене порвані, подерті штани, видайте мені нові, то він біжить до волонтера, видайте мені штани. Ось, ну, хоча ці питання ж мають вирішуватися на рівні там підрозділу, відносинами з командиром і забезпеченням конкретного підрозділу. Завчора виклала багато постів в Фейсбуці про те, які є потреби, які солдати звертаються, і, ну, коштів на картці не побільшало, пропозицій співпраці не збільшилося. От, ну, купу затраченого часу, а результат мінімальний. Це як ти от відчула по волонтерству, люди трішки змінилися, чи люди так само, от там є смерті, люди реагують, паніка, там кидають гроші волонтерам, нема смертей, люди знову вертаються у свій буденний спосіб життя і забувають про те, що є війна. А як ти це бачиш? Ну, я колись на початку війни прочитала дуже класний вислів, от, і він зараз підтверджується на 100%. Коли люди перестають реагувати на смерті, то в країні війна. От, і тепер можна з певністю сказати, що в країні не то, а війна, бо люди спокійно реагують на смерті. От, уже немає такого ажіотажу там з похоронами, зустрічаннями загиблих. Всі ми знаємо, що все тяжче стає зібрати людей, щоб вони зібрати. Раніше ніхто не ходив і не писав, що от треба зібратись, бо привезуть 200-го. Раніше люди самі виходили з свічками, з квітами, а зараз потрібно по кілька разів нагадувати, повторити, щоб хоча б якийсь десяток вийшов зустріти загиблого героя. Тобто люди стали звиклі до того. От, звиклі до війни, до поранених, звиклі до інвалідів. От, тому що вони вже скрізь поряд. І, ну, по багатьох своїх знайомих навіть, по родичах я це бачу. От, війна стала повсякденністю, типу, ну, вже частинкою нашого життя. А для декого взагалі її немає, не було. Ну, її на самому початку для деякої верстви населення й не було. От вони так і жили, як і жили. Воно їх не торкається, у них там достатньо ресурсу гуляти, розважатися, відпочивати, і то цілком нормально. Конкретна претензія до наших владців, які зраджують, не соромлячись, продовжують зраджувати, зливати країну. Ну, для того, щоб був патріотизм, мають бути перемоги. Має бути не просто загиблі герої і алея героїв на кладовищі, а мають бути перемоги. І ці смерті мають бути недаремні. А, на жаль, чим далі, тим все більше даремних смертей. Я не знаю, за що гинуть хлопці, за що вони стають інвалідами. Вони самі не знають. Вони дзвонять з фронту і з передової, і вони кажуть, ми не знаємо, чому ми тут стоїмо. На нас пруть, нас обстрілюють всіма видами артилерії, всіма видами зброї, які є, а ми не маємо права стріляти в відповідь. У них прямо під носом ходять ДРГ, снайпери, а вони не мають права у відповідь захищатись. Який сенс бути солдатом? Який сенс бути офіцером і, ну, що захищати? Чию честь, чию правду? Які ще волонтери, можливо, з інших областей вже відійшли від волонтерської діяльності? Наскільки багато їх? Ну, зараз це масовий рух по Україні. Ну, по-перше, масово стало ці труднощі в волонтерстві, коли реально дуже тяжко знайти ресурс, знайти кошти. От, все, що стосується військової тематики, техніка, обладнання, форма, берці, все стає дуже дороге в ціні. Зараз все купується і продається. От, не так, як раніше, що можна було, там тобі принесли форму, ти передав солдатам, тобі дали щось, передали солдат. Зараз все потрібно купувати. І все коштує страшенно великі гроші. Ось. Тому в плані фінансово-матеріальному стає все складніше. А з іншого боку, просто немає жодної підтримки, допомоги. З усіх напрямків немає підтримки. От. І ще ж є такі варіанти. Реально, люди, волонтери витратили і свій особистий ресурс, свої особисті кошти, хто втратив свій бізнес, хто втратив роботу, багато в кого зруйнувалися сім'ї, от, багато хто збанкрутував, багато хто опинився в величезних боргах, які зараз не можуть виплатити. Я знаю багато знайомих, які навіть продавали свої квартири, щоб допомагати армії. Ось. Але у відповідь вони не отримали ніякої, ні допомоги, ні підтримки. І в результаті цей величезний, величезна верства людей, які стали волонтерами, не те, що стали непотрібні нікому, а їхні проблеми і
труднощі стали нікому не потрібні. Я навіть зараз кажу, що учасникам АТО і хлопцям реально легше. В них як мінімум є статус учасника АТО, як мінімум є якась пенсія, якісь соціальні гарантії. Їхнім сім'ям допомагають з-за кордону, діаспора постійно передає якусь гуманітарну допомогу, підтримку. От їхніх дітей возять на відпочинок за кордон по Україні, їх забезпечують медичним обслуговуванням. А ніхто не згадав, що волонтерів є діти, що волонтерів так само є хворі батьки, що волонтери хворіють, їхні діти хворіють. От, що так само ходять в школи і дитсадки, ну, і, на жаль, вони реально зараз, ну, на грані виживання. Дуже багато, знаю, таких. І тут постає питання, або далі продовжувати і в результаті стати жебраком, нікому не потрібним, і залишитись на вулиці, або, ну, кидати то все гіблоє діло, як кажуть волонтери, і починати працювати для себе. Ось. Ну, інколи ми так навіть жартуємо. Навіть солдатів є відпустки, є дембіль. От, час уже і волонтерів або зробити їм ротацію, ось, або йти на дембіль.